Урочистості з нагоди вручення медалей випускникам відбуваються в одній з найновіших хмельницьких шкіл, де укриття може вмістити до 1000 людей, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кчановська. В разі потрібної тривоги укриття прийме всю ту кількість, тому що є і батьки, є і бабусі, і дідусі. 188 випускників хмельницьких шкіл, колегіумів, гімназій та ліцеїв отримують золоті медалі. Катерина Бандирська з другої гімназії розповідає, не тільки вчилася на відмінно, а й брала участь в учнівських конкурсах і олімпіадах. Про золоту медаль, каже, мріяла з дитинства. Ця школа зробила з мене справжню олімпійку, допомогла мені реалізувати свої амбіції, цілі. Мрію розвивати себе в IT-сфері, яка є зараз доволі таки перспективною, відкриває багато напрямків і з дитинства цікавить мене. Класна керівниця Катерини Жанна Федік каже, їй не доводилося мотивувати своїх учнів вчитися. У моєму класі дуже багато зірок. Ті, які сьогодні з нами на святі, це найпотужніші. Двоє дітей, які навчаються за кордоном, завершили екстернатну форму навчання. Це діти, які завтра і післязавтра у Сорбоні, у Ліссабоні здають НМТ. Я зичу їм успіхів, тому що це цвіт нашої нації. Золота медаль, каже Катерина Бандирська, вагомих переваг під час вступу до вишу абітурієнту не дає. Ольга Кшановська каже. Якщо будуть однакові бали при здачі НМТ, відповідно, показник золотої медалі, наявність золотої медалі дає плюс до вступної кампанії. Це такий, напевно, ще й особистісний показник, що ти досягнув ті результати. Свою онуку-медалістку, дівчину з турецьким корінням, фотографує бабуся Зоя Бабіч. Каже, саме вона вчила з дівчинкою уроки. Дитина з першого класу відмінниця, дуже гордюсь. Її онука, випускниця 16-го колегіуму Зайнепа Ілінозмен, розповідає, золота медаль – результат праці впродовж 11 років. Хоч навчання було складне, і що не кожен раз мені все вдавалося, але в мене все одно була ця мотивація, щоб йти далі, і я собою пишаюся, що я змогла дійти до цього результату. Крім золотих, 41 випускник отримав срібну медаль, каже Ольга Кшановська. Порівняно з попереднім роком в рази збільшилася кількість таких відзнак, оскільки взагалі випускників збільшилося і відповідно претендентів теж збільшилося. Якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених, то ми теж маємо серед них 5 золотих медалістів і 4 срібних. Із її слів, крім медалістів, почесними грамотами нагороджували призерів та переможців учнівських олімпіад та конкурсів і переможців Малої академії наук, учнів невипускних класів. Хто не зміг взяти участь в урочистостях, каже Ольга Кшановська, отримує свої нагороди і документи в інший час. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.